Голова Верховного суду каже: «А ви знаєте, а ми би хотіли, щоб перед нами на з'їзді суддів виступили представники інших гілок влади, президент, наприклад, але він сьогодні зайнятий, прийти не може, то давайте ми знову ж таки перенесемо». Знову судді стали і сказали: «Ні, ми незалежна гілка влади, ні президент, ні парламент, ні уряд, ніхто не має права втручатися у судову систему». Ми тут для того, щоб стимулювати парламент приймати якісні зміни щодо судової системи. На жаль, ми сьогодні бачимо, що парламент, перше питання в порядку денному – це зміни до Конституції, які вносив свого часу ще Янукович. Ці зміни вони передбачають фактично консервування тої судової системи, залежної, корумпованої, яку було створено за часи Януковича. Відповідно, у випадку прийняття цих змін – цими змінами вже зможе скористатися новий президент, і ми б не хотіли, щоб президент Порошенко уподібнився до свого попередника. Що потрібно зробити? Що потрібно зробити? Невідкладно, фактично, парламент повинен розглянути законопроект, який стосується вдосконалення заходів щодо відновлення довіри до судової влади. Тому цей закон, він передбачає усунення отих колишніх голів судів, і в судах повинні з'явитися фактично нові лідери, які не будуть залежними від Ківалова, від Портнова, від тих, хто керував протягом тривалого часу в судовій системі. Тобто, якщо тій Вищій раді юстиції, яка є, дати такі повноваження, які там передбачені, фактично безмежні повноваження щодо суддівського корпусу і щодо формування думки президента з цього приводу, то ми можемо побачити ще більш керовану систему, ніж ми мали донедавна. Зі змінами в Конституції. Ви вже їх читали? Так, знайомилися. Ну, наприклад, ви читали зміни до Конституції щодо незалежності суддів. Громадські активісти, наприклад, стверджують, що практично обмежується незалежність суддів, підпорядковується президенту. Ну, ви знаєте, я вважаю, що будь-яка зміна до законодавчого документу, а в даному випадку до основного закону, вона може викликати різні думки, і це якби є логічним. Ви підтримуєте? Те, що є на сьогоднішній день виписано в проєкті Конституції, на сьогоднішній день отримує підтримку з нашої сторони. Зміни до Конституції читали? Читав. Особисто я голосувати не збираюся. Може, я помиляюсь, але воно потребує обговорення. В першу чергу неприйнятна процедура протискання, продавлювання таких змін. Ну, це неприпустимо. Ну, як можна за кілька днів вносити зміни до Конституції? Ще раз кажу, Конституція – це серйозний документ. Нестор, ви читали зміни до Конституції? Безумовно, читав. Що, як ви їх оцінюєте? Безумовно, це право президента вносити свої пропозиції. Але, мабуть, не тільки я, а майже весь парламент вам сьогодні скаже, що це трошки відрізняється від того, про що говорили на Майдані. А що говорили на Майдані? Гадайте. Хотіли парламентську республіку, хотіли дати права регіонам, а сьогодні ми бачимо, що фактично від тої конституції, за яку так боровся Майдан, значна частка владних повноважень хочеться повернути президенту. Так, я думаю, що має бути і повага до тих людей, які цю когорту привели до влади. Добрий день. Ви як представник президента у Верховній Раді, громадське телебачення, вибачте, що перебуваєте. Щодо змін до Конституції, ви особисто коли їх прочитали? Особисто коли їх прочитав? Так. Як тільки вони з'явилися? А коли вони з'явилися? Я їх читав ще в тому варіанті, коли вони були відповідно на... Тобто коли? Минулий четвер. Минулий четвер. Тобто, а громадськість, як ви вважаєте, ознайомилася з цими змінами? Встигла? Я думаю, що за майже тиждень, звичайно, за тиждень. Скажіть, а от як ви ставитесь до того, як виписана процедура стримувань противаг щодо суддівської системи? Я думаю, що вони не дочитали законопроект, бо про це не йдеться в законопроекті. Це йдеться в законопроекті, який є на розгляду в парламенті, справді стосується судочинства, який був в першому читанні прийнятий ще восени. Але до того часу, поки цей законопроект або прийнятий, або не прийнятий парламентом, ми не можемо надалі напрацьовувати інший законопроект, який стосується цих самих правовідносин. Не може бути два законопроекти по внесенню змін до одних тих самих норм Конституції. Тому сьогодні в порядку денному стоїть той законопроект,
Якщо він не набирає достатньої кількості голосів, а я звертаю вашу увагу, що це 300 і більше голосів, це означає, що в нас відкривається шлях для того, щоб напрацьовувати законопроект і в частині судочинства. До того часу, поки це, так би мовити, перепона існує, ми дещо сковані в наших маневрах. Скажіть, ви Конституцію, зміни до Конституції читали? Ще не читав. Але голосувати збираєтесь? Ще я не був на фракції, бо мав тут, зараз прийде фракція, скаже, що яке вона прийняла рішення. Не тягни Бог, ви підтримуєте зміни до Конституції? Свобода не буде голосувати за внесені зміни до Конституції, і я поясню чому. Перше, ми категорично не можемо голосувати за Конституцію, де є запропонована редакція 143 статті. Нагадайте. Яка говорить про те, що вводиться спеціальний статус російської, а також іноземних мов, який може визначати навіть сільська рада. Ви собі уявляєте, що це буде в державі? Я розумію, що це є нібито вимога Путіна, що це є вимога терористів-сепаратистів, але це шлях до реального розколу України. Значит, здесь находится сейчас личный состав трех батальонов добровольцев, которые должны были вчера отправляться к уже действующим частям на восток. То есть у нас здесь две роты наши. По приказу командующего у нас гвардии было передвижение остановлено, и мы были привлечены для обеспечения общественной безопасности в центре столицы. Поступила информация о возможных террористических действиях по одесскому сценарию для того, чтобы дестабилизировать ситуацию в центре столицы. Поэтому мы надеемся, что все пройдет мирно, спокойно, и мы можем после обеда забрать свои оставшиеся части и уехать на восток. А вам рекомендую понять, что мы живем в условиях войны, и начать все-таки готовиться к, например, минной войне, потому что мы к ней абсолютно не готовы. Если насчет минирования зданий, где специалисты, где собаки, где оборудование специальное, давайте думать загодя. Вот. Значит, как вы видите, многие тут уже собраны даже с рюкзаками, поэтому очень надеемся, что дальше вся эта фигня не будет продолжаться, потому что мы не патрульно-постовая служба. Но наша задача защищать Украину там, где от нас она ждет, а сейчас это здесь. Если подходят протестующие против чего-либо, мы поворачиваемся к ним спиной, чтобы показать, что мы вообще не от них защищаем. У нас здесь есть группы, которые готовы жестко пресечь любые вооруженные провокации. Все.